Українських прикордонників, яких в жовтні викрали російські спецслужби, перевели з Москви до Брянська. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. За її словами, саме там відбудеться судовий процес. Дата розгляду справи поки що невідома. За весь цей час українського консула до них пустили лише раз. Я нагадаю, 3 жовтня минулого року двоє прикордонників Ігор Дзюбак і Богдан Марцюня зникли на Сумщині неподалік російського кордону. Пізніше Росія офіційно підтвердила їхнє затримання.